my dear students, it's Friday today and it is the last English lesson for this week. Today we are going to work only in your workbooks. Сьогодні ми будемо з вами працювати тільки у наших чорно-білих підручниках, workbook'ах. Ми з вами закінчимо юніт 4, тому сьогодні в нас чек-ап, повторення всього, що ми вивчили. Будемо працювати на оцих двох сторіночках, Pupil's Book чіпати сьогодні не будемо. Перш ніж ми почнемо роботу на цій сторінці, я хочу, щоб ми з вами згадали найголовнішу граматику, те, що ми вчили весь цей юніт, що ми маємо згадати. А найголовніше для нас було – це слова-займенники. Я ще раз нагадую, будь ласка, займенником називається те слово, яке заміняє ім'я, яке називає особу, тобто називає, хто це в нас. Займенники – це в нас «I», «Я», «He» – «Він», «She» – «Вона», «It» – «Воно». Про неживий предмет або про тваринку ми кажемо «It». Це поки що ті чотири займенника, які ми активно використовували у цьому юніті. Далі будуть інші. І треба нам дуже гарно запам'ятати, що з будь-яким із цих слів, з будь-яким займенником, завжди і обов'язково ставиться слово-помічник, яке називається допоміжним дієсловом. І дуже потрібно запам'ятати, з яким займенником який помічник стоїть. Наприклад, I am працюють виключно і тільки разом. Вони ніколи не будуть працювати з кимось іншим. Тільки I am, тільки такий варіант. I am нам потрібно, щоб розповісти про себе. Ми кажемо I am Аліна Олександрівна. Мене звуть Аліна Олександрівна. I am, ми там кажемо про свій, наприклад, вік. I am 8, мені 8 років. Ми скажемо про те, хто ми. I am a teacher, я вчителька. I am a pupil, я учень. Використовуючи I am, ми також можемо сказати про те, що ми відчуваємо, про свої емоції. I am happy, я щасливий. I am sad, я сумний. І так далі. I am використовуємо, щоб розповідати про себе. Коли ми розповідаємо про когось іншого, наприклад, є в нас якийсь хлопчик, ми хочемо сказати, хто він. Ми будемо брати he і його помічник is. Ніколи не буде he am, наприклад, чи якийсь інший варіант. Тільки he is. Наприклад, he is Ваня. He is 7. Це Ваня, йому 7 років. He is a pupil, він учень. He is happy, він щасливий. He is використовуємо, щоб розповісти про чоловіка чи хлопчика, тобто це чоловічий рід. He, він. Про дівчинку, жінку ми будемо використовувати займенник she, вона. З цим займенником працює так само тільки is. She is Bella, вона Bella. She is 15, їй 15 років, наприклад. She is a princess, вона принцеса. She is happy, вона щаслива. It is будемо використовувати, щоб називати предмети або тваринок. It is a cat, це котик. It is a book, це книжка. It is a window, it is a house, it is a dog. Тобто будь-які предмети, якщо він один, будь-яка тваринка, також якщо вона одна. Про те, як називати множину, коли когось або чогось багато, ми будемо вивчати з вами у наступній темі. Поки що it is – це для предметів та тваринок, якщо вони одні. Так, це найголовніша граматика, яку ми мали з вами вивчити, згадати і запам'ятати у цьому юніті, у цій темі. Тепер можемо повертатися до нашого workbook. Ми відкрили його на сторіночці 40, page 40. Let's look, давайте подивимось. Exercise 1, вправа 1. Наше завдання. Write he is, she is or I am. Напишіть
He is, she is, чи I am. Ми дивимося на малюночки, і в залежності від того, хто там, ми будемо вписувати потрібні нам слова. Щоб зрозуміти, що персонаж на малюнку говорить про себе, подивіться, є ось такі бульбашки. У клоуна це він говорить про себе, так? Я смішний. Та у принцеси вона скаже, я принцеса. У всіх інших ми будемо про них казати, хто вона чи хто він. Наприклад, дивимося, перший малюночок – дівчинка. Ми розуміємо, що якщо дівчинка, будемо брати займенник «she». «She» працює «she is». Ми запишемо його от сюди, на свої доречення. «She is happy» – вона щаслива. Зверніть, будь ласка, увагу, артикля «е» тут не потрібно, бо «happy» описує нашу емоцію, це не назва предмету, так? Просто сюди «she is happy». Другий приклад зробимо також разом, каже дівчинка, я принцеса. Ми з вами запам'ятали, що я – це I am, вписали I am a princess, я принцеса. Далі самостійно, будь ласка, клоун каже про себе, я смішний. Оберемо потрібне. Далі ми вже розповідаємо про маленького хлопчика. Ми скажемо, він маленький. Далі у нас тут хлопчик сумує. Він сумний і дівчинка красива. Так? Обираємо правильні слова, вписуємо в пропуски. Окей, number two, please. Вправа 2. Make questions. Складіть питання with is he or is she. Ми з вами пам'ятаємо, якщо у нас питання, то на перше місце завжди виходить допоміжне слово, у даному випадку is, допоміжне дієслово is. Is she pretty, чи вона гарна? Is he sad, чи він сумний? На перше місце із великої літери. Дивимося, в нас є приклад про хлопчика. Is he happy? Чи він щасливий? Бачимо малюночок, розуміємо, що зовсім ні. Тому пишемо no, ні, крапочка. He is not happy. Він не щасливий. За оцим прикладом ми будемо далі писати. Зараз друге ми напишемо з вами разом, а далі самостійно. Давайте подивимося, будь ласка. Зараз під номером 2 у нас з вами дівчинка, нам треба спитати, чи вона сумна, у нас є слово sad. З великої літери починаємо. Is she sad? Знак питання і слово sad у нас вже стоять. Далі, поруч, за прикладом, ми будемо відповідати. Ми бачимо, що на малюночку дівчинка посміхається, тобто вона не сумує. Тому відповідаємо no, крапочку поставимо ні. Вона she, не сумна, is not sad. She is not sad. Вона не сумна. Звичайно, is not можна скоротити до isn't. Так, це одне і те саме, можете писати як зручно скорочення чи повністю is not. За цим прикладом ви виконуєте далі третє, четверте та п'яте. У третьому питаємо, чи це клоун, а в четвертому питаємо, чи це Ден, в п'ятому питаємо, чи це Лілі. І відповідаємо за прикладом. Далі, переходимо на сусідню сторіночку. Exercise 3, вправа 3. Look and read. Прочитай, подивись та прочитай. Тут у нас є три речення про Дена та три речення про Лілі. Ці речення будуть прикладами для вас, коли будемо писати ось тут нижче про клоуна та принцесу. Наприклад. He is Dan. Він Dan. He is a boy. Він хлопчик. He is happy. Він щасливий. Зверніть, будь ласка, увагу. Артикль «е» нам був потрібен тільки одного разу, коли ми називали, хто він? Хлопчик. Так? Біля імені. Біля «happy». Тобто, який? Ми не ставимо артикль «е». Те ж саме про Лілі. She is Lily. She is a girl. She is sad. Це Лілі, вона дівчинка, вона сумує. В неї лялька зламалася.
За цим прикладом ми з вами повинні написати тепер про клоуна нашого Біфо та про принцесу Беллу. Для того, щоб ми все правильно написали, є в нас слова у рамочці. Нам треба їх взяти і за цими прикладами написати. Наприклад, про клоуна. Ми скажемо «He is», пам'ятаємо, що його звуть Біфо. «He is Біфо». На другому рядочку ми напишемо, хто він. «He is a clown». Він клоун. І на останньому напишемо, який він. «He is funny». Він смішний. Таким чином ми використали три слова з рамочки «clown», «funny» та «Біфо». Залишилося три слова про нашу принцесу. «Bella», «a princess», «pretty». Використовуючи ці слова, за прикладом ми напишемо про нашу принцесу. Це всі завдання, які ми мали зробити на сьогодні. Ще раз, будь ласка. У першій вправі ми згадували, як назвати його, її чи себе. He is, she is, I am. У другій складали питання та відповідали. І тут ми описуємо, називаємо людину, називаємо, хто вона і яка вона. Це найголовніше, що нам треба було повторити з нашого юніта 4-го. У понеділок ми з вами ще будемо займатися повтореннями. Ми не почнемо ще нову тему. Будемо виконувати декілька вправ на повторення. А вже в середу буде юніт 5-й, нова тема. So, that is all for today. I wish you good luck. Have a nice weekend. Bye!